Вітаю! В ефірі новини на UA Донбас. І з вами я, їх ведуча Юлія Синельченко. У ці хвилини у Попасній прощаються із сержантом 54-ї окремої механізованої бригади, командиром відділення Владиславом Бережним. Чоловік загинув 5 червня поблизу Золотого від кулі снайпера. Владислав родом зі Сватового. Там у 2014-му закінчив школу. Перша вчителька Владислава Тетяна Винокурова розповідає, виховували його бабуся і дідусь. У 18 хлопець став на службу до Збройних сил України. 11 червня Владислав мав відзначити свій 23-й день народження. Дуже добросовісний, відповідальний. Всі доручення, які були, він виконував одразу. Видно, що любив працювати і вже був привчений бабусею і дідусем, з якими він проживав уже до трудової діяльності. Розумний. Дуже любив читати книги про історію стародавнього Єгипту. До речі, був кращим читачем шкільної районної бібліотеки. Активний, любив спорт, дуже спілкувався добре із дітьми, і у нас з ним дуже гарні відносини були, такий він був, особливо, коли він залишався наодинці зі мною, він був такий відвертий, щирий. І я, знаєте, горжуся тим, що саме я вчила цю дитину. Оці от 4 роки, поки він був в АТО, потім в ООС, ви зустрічалися? Ні, на жаль, не зустрічалися, але ми спілкувалися у Фейсбуці. Він багато фотографій виставляв, і ми дивилися всі вчителі, згадували, яким він був. Коли у нього було весілля, теж там є гарні фотографії, ми просто раділи за нього. Коли він написав, що в нього родився син Даніїл, ми також були раді за нього, що він щасливий батько. У Маріуполі напередодні провели екологічну акцію протесту. Організували її представники 10 громадських організацій. За словами організаторів, понад 200 людей вимагали, аби місцеві підприємства припинили викидати речовини у повітря та воду. Люди у противогазах, респіраторах та масках пройшлися вулицями міста від драмтеатру до прохідного металургійного заводу. Там провели мітинг. 13 років тому з'явилася корпорація «Мединвест». За 13 років ми успели понять, что клан олигархов, которые делают такие корпорации, абсолютно не волнует здоровье жителей, а волнует только цифры, которые они получают в количестве прибыли, количественной прибыли. Вот так вот. И сегодня акция рассчитана на то, чтобы привлечь внимание к этой проблеме и поздравить с днем рождения корпорацию «Мединвест». Заводы стояли всегда, но такого невыносимого уже состояния атмосферы и экологии еще не было никогда. Уничтожается экология моря, море уникальное. Могло бы быть просто жемчужиной для людей, которые лечатся, привозят детей. Воздух загрязнен до последней уже степени. Потому что дышать нечем. Это не только запахи, это видимая часть. То есть воздух уже просто его можно уже видеть, загрязнение. Не то, что и слышать, обоняние. Поэтому нужно что-то предпринимать. Чтобы улучшилась экологическая ситуация в городе, должен пройти комплекс мер. Это должно быть и общественные вот такие вот давления, скажем так, и юридическое, то есть законодательство должно соблюдаться, и та инспекция, которая отвечает за это, она должна работать в Европе. Там весомые штрафы и тот уклад, а они все на технологическом 5-м уровне находятся, не позволяет им, так скажем, роскошь выбросы делать. И там стоят фильтры, то есть оборудование, которое честное. Здесь же смехотворные штрафы копеечные и производство самое вредное. Учасники акції підписали звернення до керівників місцевих заводів. У ньому просять припинити викидати речовини у воду та повітря. І на цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі у наступних випусках новин.